Державне бюро розслідувань з'ясовує обставини аварії, у яку потрапив нардеп «Слуги народу» Володимир Гевко. Про це повідомила речниця служби Ольга Чеканова. За її словами, ДТП трапилося на дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у селищі Золочівського району ввечері 19 березня. В аварії загинув пішохід. Інцидент відбувся за межами нерегульованого пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпілий помер. Згідно з освідуванням на пристрої «Драгер», водій був тверезим. На даний час вирішується питання щодо порушення кримінального провадження, передбаченого частиною 2 статтею 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що спричинило смерть потерпілого. Нардеп на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив, що наразі співпрацює зі слідством. Також він висловив співчуття і вибачення близьким загиблого. Зв'язатися з ним не вдалося. Фото чи відео аварії у прес-центрі ДБР немає, розповіла Ольга Чеканова.